Норвегія. Які ваші перші асоціації? Ну, ви розумієте, я музикант, для мене Норвегія – це якби в музичному плані, це така мрачна рок-музика, яку називають норвезький black metal, коли там тремоліруючі гітари і людини у, якби, у особливому гримі, страшними голосами співають там про язичництво і красоти природи. Норвегія. Які ваші перші асоціації про цю країну? Вікінги. Фьорди, краса, холодно. Так, дорога країна. Так. Кажуть, що там рівень життя і рівень щастя дуже високий. Так, десь я таке читав. А, ну F-16 нам будуть підганяти. Це дуже прям обожнюю Норвегію. А Норвегія, які ваші перші асоціації з цією країною? Норвегія, ну, доволі успішна демократія, соціалізм. І холод, зима. Все, що про них я знаю, що в них високий рівень життя. Один із найвищих в Норвегії взагалі в світі. От, і холод. А Норвегія, які ваші перші асоціації? Норвегія, сніг, холод. А Норвегія, які ваші перші асоціації? Гори. Море. Не знаю, вода. Норвегія, які ваші перші асоціації? Я була в Норвегії. Норвегія – це спокій. Я приїхала в Норвегію, коли мені там за 50, щоб просто спокійно собі сидіти, дивитись на це все. Але, ну, ось, я думаю, такі асоціації. А ваші? В мене асоціації якраз зі спокоєм, з повільним темпом життя. Назвіть пару гуртів. Ну, звичайно ж, це всім відомий там Mayhem. Я насправді не цікавлюся саме такою музикою, от прямо, аж прямо. Але в мене теж є друзі, які тягають мене на концерти такої тематичної музики. І коли я потрапляю туди, я отримую, ну, якби... таке певне задоволення. Я розумію, що цей досвід не для всіх, це дуже така справа смаку, але, ну, загальний накал страстей мені подобається. До речі, я тут від себе теж хочу сказати, що якщо норвежці будуть дивитись це відео, які полюбляють black metal, то зацініть український гурт, називається Whitewart. Whitewart. Оце... І, звичайно, Хорс. Угу. Це теж український гурт? Так, да, це теж український black metal гурт. Кого ви знаєте з відомих норвежців? Може, знаєте когось? Щось я не впевнений, що він норвежець, але Мад Мікельсон. Все, це данець. А ви багато про Данію знаєте. Щось я більше про Данію знаю, так. Але це дуже близькі країни, дійсно. Чи знаєте ви якихось відомих норвежців? Відомих норвежців? Ні. Ми ось коли готувались... то ви вияснили, що Єнс Столтенберг, угу, то він норвежський політик, і він був прем'єр-міністром Норвегії, а зараз він очільник НАТО. Вау, не знав. Я тільки вчора узнав, що Блінкен є євреєм. А кого знаєте з відомих норвежців? От ви сказали там Бурзум, да? Може когось ще знаєш? Найвидатніший норвежець, якого я знаю, це, звичайно, Фрітьоф Нансен, який був і, як би сказати, мандрівником, який відкрив спосіб дістатися до Північного полюса, який потім багато всього крутого зробив у політичному плані для Європи. Дуже видатна особистість. Дякую, да. Я теж, до речі, нещодавно чув про нього. Це він Антарктиду, так, типу, знайшов? Ні, а до Антарктиди, до речі, на кораблі Амундсена дістався інший норвежський мандрівник Руаль Амундсен. Прикольно. Але вони, це дуже цікаво, використовували один той самий корабель. А ви ще знаєте про допомогу від Норвегії? Так, знаю. Я знаю, що більшість скандинавських країн, як Данія, Норвегія, Швеція, вони передають нам літаки F-16 і дуже багато гуманітарної допомоги. Що ви знаєте про допомогу від Норвегії Україні? Як я знаю, то вона частково зброю передавала, не в великих масштабах, але передавала. Ну і, звичайно, фінансова допомога і допомога біженцям. А що ви знаєте про допомогу від Норвегії Україні? Я можу помилятися, але я читав, що вони нам хочуть надати літаки і F-16. Ось так, це так, те, що я знаю про допомогу.
Тобто вони допомагають озброєнням. Це дуже добре. Дякую їм за це. Я знаю, що Норвегія також активно займається і фінансуванням якихось українських проєктів, і норвезькі компанії деякі вже потрошку, як мінімум, анонсовують про те, що вони будуть входити на ринок України для відбудови тих чи інших міст. Доброго дня. А ви хотіли б повісти на декілька питань? Ні. Ні? Точно? Точно. Ну, ладно. А що б ви хотіли сказати норвежцям? Я знаю, в мене теж є частина друзів, які перевезли свої родини до Норвегії через обставини війни. Тому, перш за все, я хотів би сказати дуже дякую за підтримку українських громадян за кордоном. І в нас не вистачає ресурсів для підтримки громадян, а через агресію Російської Федерації дуже багато українців просто технічно залишилися без дому. Тобто ти жив у місті і зараз цього міста нема. Ти один на чемоданах з родиною, і таких випадків багато, і в нас не вистачає ресурсів, щоб якось влаштувати всіх цих людей. Тому і норвежцям, і всім європейцям, які цим займаються, дуже велика сердечна дяка від нас. Дуже дякуємо. Ви можете часто, коли дивитесь наше відео, чути на фоні звуки Волинки. Оце Олексій завжди грає. Так якось трапляється, що коли ми виїжджаємо знімати наше інтерв'ю, то дуже часто на фоні грає Волинка. І це саме Олексій. Все, дуже вам дякую. Всім дякую, всім привіт. Гарного дня, дякуємо. Добре, а що б ви хотіли сказати норвежцям? Дякую їм за допомогу, і хай відправляють добровольців, там вікінги, оце все, рух. Оце хай... Доброздоров'я! Так. Вони, знаєте, в часи Другої світової війни допомагали добровольцями не ті держави, які треба було, зараз хай відправляють ті держави, які треба. Можна тільки подякувати і сказати, приємно, що люди, які настільки далеко від нас, все одно вникають в нашу ситуацію, розуміють її і включаються в неї, що вони не замикаються там на своєму регіоні чи щось таке, а все ж таки вони відкриті, і вони розуміють важливість таких процесів. І тут тільки можна висловити повагу їм. Так. А ви би хотіли щось передати норвежцям, щось їм сказати? Дякую. Дякую, звісно, дякую. Я усьому світу хочу сказати дякую, не тільки норвежцям, так. Але, звісно, хочеться сказати, що хочеться бути як ви. Хочеться стремитись до цього рівня життя, до цієї ситуації, щоб теж наша країна асоціювалася з деяким спокоєм і з високим рівнем там просто якихось базових речей. А що б ви хотіли сказати норвежцям? Передати їм? Я хочу подякувати дуже їм за те, що вони допомагають нашим людям. Вони твої по крові, вони твої рідні. І усвідомлювати, що їм допомогли, що вони зараз теплі, що вони зараз можуть їсти, що діти можуть зараз проживати нормальне дитинство відносно. Я хочу подякувати їм за це, тому що вони зараз допомагають нашій нації майбутній, нашій майбутній силі зростати в цілком нормальних, придатних для умов, хороших умовах для життя, незважаючи на те, що вони зараз вже в такому віці пережили. Що би ви сказали норвежцям? Дякуємо за допомогу. Да, дякуємо за допомогу. Ми вас любимо.